Розробили проєкт, знайшли місце для будівництва, фінансування та почали роботи. Зводити реабілітаційний центр для людей з інвалідністю та ветеранів війни у колишньому приміщенні котельні представники Закарпатського осередку Федерації спорту інвалідів розпочали ще у 2016 році. Фонд регіонального розвитку дав кошти на цей центр. Ми спочатку знайшли кошти на проєктну документацію, ми знайшли 100 тисяч на проєктну документацію. Це були дуже великі кошти в той час. І вона нам допомогла вийти на американців, і ми почали 4 роки переписки. Поки нас перевірити, як це дуже етап. І в 2001 році виділили кошти на це будівництво медичного центру. На даний момент воно ведеться. Зусиллями активістів на сьогоднішній день тут є майже все: стіни та вікна, мережі, закупили спортивний інвентар та медичні кабінети. А проєкт на стадії завершення. А сьогодні ця, ви бачите, яка актуальність, пошуках нової допомоги, ми шукаємо різну допомогу. На даний момент проєкт вже на стадії завершення, ви можете всі це пересвідчитись у цьому, просто поїхати за адресою, подивитись на це. Відповідно, ми шукаємо, є більш актуально, значить, актуально у всіх сферах допомоги. Хто скільки може, стільки долучайтеся в різний спосіб, навіть підказати, куди що, різні методи, різні організації. Директор реабілітаційного центру Віктор Петров каже, коли справа вже майже завершується, на представників організації почався психологічний та фізичний тиск. Мені довелося взяти на себе певну представницьку роль, а також роль безпеки, оскільки я бачив, що на мого товариша і мого голову федерації здійснюється неймовірний тиск щодо передачі майнового комплексу у якісь треті руки. Віктор Петров каже, сьогодні потребують підтримки як ніколи. Хочуть зберегти реабілітаційний центр. Прокоментував ситуацію і мер Ужгорода. Ми визначимося, яка ще є потреба в коштах, щоб повністю завершити цей об'єкт. І спільно з громадською організацією, з медиками нашого міста, з депутатським корпусом, з керівництвом міста, з погодженням військової адміністрації, ми приймемо рішення про дальшу долю існування цього закладу. Якщо є якісь заяви про погрози, про якісь там незрозумілі речі, то поряд Служба безпеки, поряд прокуратура, чи далі Національна поліція, нехай звертається правоохоронні органи, тому що, знаєте, не люблю такі голослівні заяви. Громадські активісти сподіваються, найближчим часом зможуть нарешті перерізати червону стрічку та відкрити реабілітаційний центр для людей з інвалідністю та ветеранів війни. Тим паче, що зараз, у час війни, така необхідність тільки зростає.